залишається або спеціально прийшов на лекції в межах програми The Black Box, запрошую зайняти місця. Мене звати Люба Ільницька, я кураторка театральної програми Jam Factory Art Center. Це міждисциплінарний мистецький центр, який існує у Львові і займається такими напрямками сучасного мистецтва, як театр, музика і візуальні мистецтва. І до сьогодні ми переважно всі свої проекти реалізовували у Львові. І сьогодні для нашої команди такий особливий день, коли ми приїхали до Харкова з проєктом в гості, і ми дуже раді бути тут. І дуже вдячні Єрмілов-центру за це партнерство, за співпрацю, за те, що гостять нас. І вдячні вам, що ви прийшли. Ми від 2019 року реалізовуємо програму The Black Box, яку ви сьогодні відвідуєте. Це освітня програма про театр, яка вміщує лекції, майстер-класи, присвячені проблемам сучасного театру. В межах цієї програми ми запрошуємо теоретиків, теоретикинь, а також практиків театру з їхніми лекціями, з їхніми практичними воркшопами, щоб осмислювати те, як працює сьогодні сучасний театр, з якими проблемами і викликами він стикається. І ця програма ми вже реалізовуємо втретє, але вперше вона виїхала за межі Львова. І ви можете зайти на наші сторінки Jam Factory Art Center в соцмережах, в Ютубі і знайти попередні сесії, попередні лекції в записах, якщо вам буде цікаво. І також цього року ми дуже раді, цю програму заснував і курував Богдан Грицюк, актор і театральний менеджер зі Львова. А в цьому році ми з великою радістю запросили до співпраці і курування цієї програми Вероніку Склярову, яку я вам представлю, і теж вона сьогодні виступить. І ми дуже вдячні теж Вероніці цій співпраці. Вероніка з Харкова, і ми в останні роки особливо між Львовом і Харковом постійно відчували співпрацю між інституціями, між незалежними організаціями, між незалежними митцями. Якось ця тепла дружба і теплі контакти між середовищами мистецькими Львова і Харкова завжди були міцними і важливими для нас. І ми дуже раді, що зараз ми не тільки можемо співпрацювати з митцями, мисткинями з Харкова, які приїжджають до Львова тимчасово, повертаються додому або залишаються у Львові надовше в силу обставин, а що ми можемо теж приїжджати сюди до Харкова і реалізовувати спільно наші візії про культуру, про мистецтво, про майбутнє нашої країни також тут. І на цьому слові я запрошую Вероніку, яка представить нам цю програму, яку вона розробляла і працювала концептуально над рамкою цієї програми, над рамкою лекцій і запрошувала лекторів та лекторок. Вероніка. Мені дуже приємно продовжити Любине слово, тому що я була як лекторка, мені здається, на першій програмі The Black Box у 2018 році. І це була дуже цікава співпраця, вона дійсно відбувалася у Львові, і круто, що зараз у нас є Black Box свій маленький в Харкові. Ми сподіваємося, що ще будуть такі виїзні теж сесії. Цього року мені здалось дуже важливим сфокусуватись на темі пам'яті в цілому, на темі пам'яті в мистецтві. І умовно ми розділили цю програму цьогорічно на 3 таких кроки. Перший крок – це збереження театру, збереження театральних проєктів. Другий крок – це осмислення. Власне, зараз це відбувається тут. І третій крок – це продукування, яка, я сподіваюся, що відбудеться згодом. Дуже важливо сказати, що перший крок збереження, здебільшого лекторки були запрошені з теоретичного сектору. Це були театрознавиці з України, з Харкова. Тут сидить з нами Яна Партоли Вікторівна, яка модерувала дискусію у Львові. Також театрознавиця з Польщі Єва Баль, яка ділилася своїми думками щодо того, як театр пам'ятають і як через пам'ять мистецтва ми можемо дивитись назад на ті ситуації, які відбувалися з нами в минулому. Власне, її цитати, її стейтмент про те, що ми будемо пам'ятати цю війну так, як вона осмислена в сучасному мистецтві зараз. Тобто, на мою думку, зараз ми маємо такі 3 великі виклики перед собою. Перший, власне, виклик – це робота з болючими темами, з болісними темами і
тут є два моменти, в які ми можемо йти. Це захист себе, бо ми маємо захищати себе, коли ми працюємо з такими темами. Другий момент – це захист свідка, з яким ми працюємо, бо це дуже часто може бути травматично для самого свідка. І, власне, третій момент – це оця свідомість того, що те, як ми пам'ятаємо зараз, те, як ми продукуємо театр, про сучасні сенси, про зміну сучасних цінностей, це те, як ми будемо думати про війну і розповідати про цю війну нашим нащадкам. Власне, проєкт осмислення зараз, він складається з 3 лекцій круглого столу. З нами тут Дмитро, який модеруватиме круглий стіл завтра. З нами також лекторки, які розповідатимуть про свій досвід сьогодні. Важливою відмінністю є те, що в цій програмі у нас зібрані всі практикині. Зої Лафферті і Ніна Хижна, вони є практикинями, вони є режисерками. І Петр Арміновський, який також розповідатиме про свій досвід завтра, він теж є практиком. Тобто ми від такого теоретизування, від таких думок, якихось узагальнюючих, антропологічних, перейдемо до конкретних кейсів осмислення, які стосуються і України, і закордонних практик. Власне, я думаю, що єдине, що хотіла сказати ще про цю назву «Політики пам'яті», вона є трохи такою голосною, трохи таким стейтментом про щось. Нема у нас мети випрацювати політики, і у нас, власне, ми би і не змогли зараз випрацювати якісь політики. Тут такий заголовок більше для того, щоб ми з вами подумали про те, які цінності для кожного і кожної з нас є у продукуванні мистецтва, бо здебільшого, я так бачу по аудиторії про тих, кого я знаю, що це люди, які займаються мистецтвом. І самі собі відповіли на питання, як ми змінилися за ці 1,5 роки, як ми змінили за це ціле життя, яке ми прожили за ці 1,5 роки, за ці досвіди, за ці досвіди болю, осмислили свою власну межу цього болю, куди ми можемо її впустити, як ми можемо її осмислити. Гарної нам всім роботи. Скажу ще раз про формат. Це буде лекція з перекладачкою. У нас сьогодні Ольга перекладатиме. Потім буде короткий Q&A, тобто година лекція. Ми будемо слухати, і півгодини буде такі немодерована, дуже хаотична і плинна дискусія. І я хочу запросити Зою Лафферті, режисерку, драматургиню. Зоя британка, дуже багато працювала в гарячих точках в Сирії, в Палестині, і працювала саме з Свідоцьким театром, з Вербатімом. І ми поговоримо теж про такий спосіб безпеки і спосіб зміни панівних наративів, і яка в цьому роль театру. Зої? I have no idea what was just said, and I'm going to work with Olga to, translate and hopefully make what I'm about to say a little bit more understandable. But we will need to find our own rhythm, and I will also need her to tell you what I just said. I just said we're going to work together in translation, and we'll need to find our own rhythm. Окей. Зараз ми випрацюємо ритм того, як ми будемо спілкуватися, і саме скільки буде казати Зоя, скільки я. Я не маю на увазі, що я буду казати менше, я маю на увазі, скільки за фрагментами. So, in general, what I do is find ways to tell stories. Largely that happens through theatre. We're going to have some slides at some point, we just need to find them. Largely that happens through theatre as a director or writer, and sometimes through other formats like VR or audio. Головною нашим завданням завжди є розповісти історію. Неважливо, ким ти є, режисером чи режисеркою, чи драматургом, драматургинею, але головне – правильно донести історію. I believe that storytelling is the key to any social or political change, or lack of it, which is the case in the UK. Головне в донесенні історії є головним у будь-яких соціальних та політичних змінах або, відповідно, відсутності них. If you want people to take action, you need them to care. If you want people to care, then you need them to connect to the people at the center of an issue and understand from them what and how to fight for change. Якщо ви хочете, щоб запропонувати щось людям, щоб люди щось робили, і щоб люди діяли, ви повинні пояснити їм,
що саме ви пропонуєте, і повинні розповісти їм історію. Тільки коли вони зможуть зрозуміти цю історію, вони зможуть діяти. In situations of war, invasion, refugee crisis, revolution, climate crisis, etc., the dominant way a story is told to international audiences is through the media and news. І коли ми кажемо про будь-які типи криз, чи то військова криза, чи це екологічна криза, то головне – це донести правильну історію міжнародно, щоб було зрозуміло на будь-якому рівні, що відбувається. І головною платформою для цього є, безумовно, медіа. On the one hand, media and news outlets have a huge and far-reaching impact, and journalists have many useful tools and established practices on how they tell stories. But on the other hand, media and news can be highly destructive, harmful, and dehumanizing, and also often quite limiting. З одного боку, ми всі розуміємо, що медіа має безліч інструментів, безліч платформ, за допомогою яких можна звернутися до широкої аудиторії, але при цьому ми розуміємо, що дуже часто, на жаль, медіа може нести, безумовно, деструктивний ефект. So creating theatre using lived experience, verbatim and testimony, and I'm going to break that all down in a second, can provide a really powerful alternative, especially for those receiving a story outside of it and internationally. Таким чином ми доходимо до висновку про те, що в даному випадку саме театр може бути правильною альтернативою для медіа, яка може допомогти донести людям правильну історію, в тому числі або особливо тим, хто знаходиться за межами безпосередньо цієї історії і подій, які відбуваються. So today I'm going to talk through some of the things to consider when making this type of theatre, things I've learned from journalism and news, both positive and negative. And practically, I'm going to talk through three different approaches: centering lived experiences right within an arts building, making verbatim theatre, and making testimonial theatre. Таким чином ми зосередимося на конкретних випадках, коли театр саме допомагав з практичної точки зору донести правильну інформацію людям, які знаходилися поза межами певних подій. І в нас буде три конкретні напрямки того, як це може відбуватися з позиції того, що театром займаються свідки цих подій і таким чином доносять інформацію до іншої аудиторії. I've tried to think about things that might be useful, but I'm not going to draw any parallels to any context in Ukraine. I'm not an expert on your situation, and each context and experience is completely unique. Зої не збирається робити ніяких паралелей з ситуацією, що відбувається в Україні. Вона не є експертом ситуації, що відбувається у нас, тому можуть бути якісь загальні теми схожими на нашу, але дуже в цілому. More text, less text. No, I think Good. Okay, great. Okay, so firstly, I want to discuss the value and importance of building an arts centre that places in every single aspect of its work the lived experiences of the people from the local community. По-перше, давайте звернемо увагу на те, наскільки важливим є, в принципі, організація мистецьких центрів для того, щоб доносити досвід людей, які прожили через якісь емоції і хочуть донести це до іншої аудиторії. And so just to put really simply what I mean by lived experiences, exactly what it is. Those who are at the center, who are experiencing something, are the ones in power, in control and making the decisions. Під пережитим досвідом, lived experience, ми маємо на увазі саме те, що і мають на увазі окремо ці слова. Саме досвід людей, які пережили через певні події, можуть донести цю інформацію, свої емоції, які вони переживали протягом цих подій, і те, як їм доводилося приймати рішення саме всередині цих обставин. It sounds very obvious, but to put it bluntly, news and media in the UK is largely run by billionaires, upper middle class, white men. They control what stories are told and normally have a complete detachment geographically and emotionally and in terms of their own experiences. З одного боку, це могло б звучати очевидно, що саме передача цього пережитого досвіду і є основним завданням медіа. Але з іншого боку, якщо ми візьмемо кейс
Об'єднаного Королівства, то зазвичай власниками каналів і власниками засобів масової інформації є мільярдери, які є зазвичай достатньо далеко такими, що знаходяться достатньо далеко від широкої аудиторії і не завжди можуть розуміти проблеми саме звичайних людей. Тому не завжди цей пережитий досвід доноситься за допомогою мас-медіа. And it ends up reflecting the values and systems of those people, and consciously or unconsciously silences critical voices, erases and overlooks experiences, and polarizes through sensationalism. І таким чином часто відбувається така ситуація, що саме пережитий досвід людей, які знаходилися всередині подій, не є правильно донесеним, або, наприклад, навіть мовчання людей, які сприймають щось негативно і таким чином хочуть це продемонструвати, також не доноситься до аудиторії за межами цієї спільноти. And the system of UK theatre is actually remarkably similar to that. A little less money. And so the way we approach political arts and social arts mirrors a lot of the issues that are found in also our news. І таким чином саме театр у Великій Британії є прикладом того, що події в театрі часто замінюють собою те, що мало б відбуватися у медіа, і краще відображають реальну ситуацію, ніж цим завданням справляється саме мас-медіа. So to jump into the Freedom Theatre, it's a place I've worked for 14 years and has shaped the foundation of how I approach theatre. Щодо конкретно Freedom Theatre, театра свободи, то це місце, де Зої пропрацювала більше 14 років, і який саме сформував її розуміння театру. It's based in Jenin refugee camp in the north of the West Bank in Palestine. It was a refugee camp that was formed in 1948 when Israel was established and 100,000 Palestinians were driven out of their homes. Він знаходиться у провінції Дженін, і його було засновано саме у 1948 році, коли було створено державу Ізраїль. І в ньому беруть участь багато людей, які вимушені були стати біженцями. Jenin refugee camp, it's a kilometre squared and roughly 15,000 people live in it across 4 generations. It's not a place with tents or something like that. It's an established like micro city, and the situation there is pretty tough. Сам лагер Дженін є достатньо великою територією. Мабуть, можна сказати, що містом у місті, таким невеликим містечком, приблизно 15 тисяч людей проживає там. І потрібно сказати чи визнати, що ситуація всередині є достатньо складною. The Israeli army is controlling all aspects of life and are regularly entering and have continually attacked across those 70 years. Ізраїльська армія достатньо часто втручається у життя у провінції Дженін, і, в принципі, це суттєво впливає на якість життя там. So in 2002, there was the second Intifada, and there was a particularly intensive 10-day attack on Jenin refugee camp. І у 2002-му відбулася 10-денна атака на цей лагір Дженін, яка була більш серйозною, ніж зазвичай. Many people were injured, many people were killed, imprisoned, and the whole of the camp was bulldozed. Багато людей отримали поранення, багато людей були заарештовані, і, в принципі, частина Дженіну була зрівняна землею. And despite this disproportionate amount of violence, the fact that it is a human right to be allowed to, well, under international law, you're allowed to defend yourself if you are experiencing an invading army. The general narrative globally was that Jenin camp was full of terrorists.
І незважаючи на те, що за стандартами міжнародного права, якщо хтось втручається на твою територію, ти маєш право захищатися, але все одно вважалося, в цілому глобально вважалося, що саме ця територія Джанін була, там проживали терористи. So as long as that myth continued, that Palestinians were dangerous, were terrorists, people who stoked violence, and people internationally didn't know the history, the culture, or about the specific situation of human rights, Israel continued to be free to do what they wanted to do. І таким чином, ось ці люди, які проживали на цій території, вони в цілому глобально вважалися терористами. І люди за межами цієї ситуації, які не розуміли ситуацію і не чули історію саме цих людей на території Джанін, вони і не розуміли, що саме відбувається всередині. So in 2006, Zakaria Zubeidi, who was the leader of the armed resistance, and Giuliano Mercamis, who was an actor and director, formed the Freedom Theatre with the specific aim of trying to reclaim this narrative and put an alternative perspective of what was going on to the outside world, specifically from those in the camp. І таким чином у 2006 році за ініціативою лідера людей, які проживали на цій території, і актора та режисера, було засновано Freedom Theatre, вільний театр, саме з метою, з зрозумілою метою розповісти людям за межами цієї території, людям в усьому світі, що саме там відбувається. In order to create any cultural output, it had to train people, and it needed to persuade those in the camp that singing, dancing, music could also contribute to somehow stopping tanks, weapons and bombs. І потрібно було донести до людей, до представників спільноти, саме яка проживала там, що в тому числі за допомогою акторської гри, за допомогою того, що вони будуть ставити вистави в театрі і співати пісні, вони певним чином можуть зупинити ось цю військову агресію таким чином, що будуть розповідати правду про себе. So a brand of cultural resistance was established, and at the core of that methodology was not training people in dance technique or vocal production or, I don't know, how to say text nicely, but was how to use arts to speak about lived experience, history, identity, values and culture. І таким чином почався цей період, коли вони саме намагалися протистояти цій агресії з культурної точки зору. І головним завданням, таким методологічним, з приводу того, як і кого навчати, було звісно, не навчати людей, як правильно читати текст зі сцени, або як правильно співати, або як правильно поставити танці, а як правильно донести свою точку зору так, щоб вона була зрозумілою іншим людям, як правильно донести свої цінності, свою історію, як правильно розповісти історію. And this started to create a ripple of change. Productions were invited to perform worldwide, and now many people saw the Freedom Theatre in Jenin Camp as a place to go to and find out about the situation, and vice versa, invite people to go and speak about it in different countries. І це, безумовно, дало свої плоди. Постановки, які ставилися в цьому театрі, в Джаніні, їх почали запрошувати виступати в інших частинах світу. Навпаки, люди вважали, що варто приїжджати саме до Джаніну, щоб побачити постановки, які вони ставлять там. Вони почали співпрацювати з іншими митцями, і таким чином це достатньо швидко почало давати свої плоди. And as one of the actors who I worked with for a long time, Ahmed Debesi, says, as an armed resistance fighter, no one understood why I was fighting or cared about my human rights. When I was put in prison as a child, people thought that's what I deserved. But as an actor, people were paying to hear my story, and they clapped. Як згадував і як стверджує один з акторів, який довгий час пропрацював у вільному театрі, коли він був підлітком і його арештовували, люди в усьому світі, теоретично вважали, що це саме те, чого він заслуговував. Але коли він став актором і почав доносити, таким чином свою думку, люди відчули його біль і зрозуміли його історію. However, an armed resistance fighter in Jenin refugee camp is far less dangerous to Israel than an actor who goes around the world convincing people they should have human rights.
І таким чином військове протистояння було б навіть менш дієвим, аніж актори, які можуть подорожувати по всьому світу і доводити, що люди, які проживають у Женіні, теж мають свої права. So as with any form of resistance, that begins to have success, there is a backlash. And in the case of the Freedom Theatre, that backlash has been particularly violent. І як із будь-якою формою протистояння, коли вона стає успішною, то протистояння у відповідь стає, на жаль, ще більш болючим. So I met Giuliano in New York. I won't get into too much details. In 2008, and he was like a Che Guevara of theatre. Зої зустрічалася з головним режисером у 2008 році у Нью-Йорку, і можна було тоді ще казати, що він став ніби постаттю Че Гевари від театру. I started working there at the end of 2009, and in 2011, myself and Giuliano co-directed a radical adaptation of Alice in Wonderland. І у 2011 році вони сумісно з Зої поставили Алісу в країні див. And it had a revolutionary message and all of the different politics of what's going on. It was created using and understanding the lived experiences of those on the team, and it was also a kids show, so it was fun. І з одного боку це було постановкою, яка була націлена на дітей, але з іншого боку, за допомогою цієї постановки вийшло показати досвід людей, і що вони змушені були пережити, знаходячись в Джаніні, і яку біль вони мали. So on the 4th of April, a week after the shows had finished, we had, I don't know, about six weeks of shows, and a week after those shows had finished, Giuliano was shot 5 times and murdered outside of the theatre. За тиждень, після того, як пройшло 6 тижнів, коли йшла ця постановка, на жаль, Джуліано було вбито біля театру. And so before we'd had a chance to have his funeral, his murder quickly became a global story. І ще до того, як його вдалося поховати, його вбивство, звісно, стало відомим широкому загалу людей. And largely we were too much in shock to really have a strategy of how to deal with that. І, звісно, всі були настільки шоковані, що не було якоїсь заготовленої стратегії, як діяти в цій ситуації. I'm mentioning this because whilst it wasn't, a war or a full-scale invasion or a world crisis, that intense media attention was a sort of microcosm of what often happens in those bigger situations. І було незрозуміло, що робити ще й через те, що це не була широка війна, це не був якась важлива точка в якомусь конфлікті, але це була така трагедія, яка, на жаль, часто відбувається і може відбутися просто будь-якого дня. And I learned a lot of personal lessons in how, people taking your story and magnifying that without your control can be very damaging, and how theatre can provide a counteractive to that. І Зої пережила на власному досвіді, як думка людей, які, знову ж таки, не розуміють основу якоїсь історії, може бути такою, що негативно вражає людину, і може бути занадто болючою для людини, яка переживає певний стрес, і як, в свою чергу, театр може допомагати справлятися з цим. The attention the news initially gave us the attention of the news initially gave us a sense of trust with the world. We believe they understood and cared about personally, practically what was happening, and also sort of the, let's say, larger political situation in that moment. З одного боку, успіх, який мав театр на початку, він давав певну надію на те, що люди в усьому світі, вони зрозуміли цю історію, зрозуміли цей біль і навіть практично розуміли, що відбувається, власне. At the same time, it was a traumatic experience and a kind of almost, I would say, like sudden fame. Fame doesn't quite feel the right word, but
And this was a toxic mix for a group of people who were very vulnerable, and within our team we were, pretty young. І в той же час, коли відбулася ця трагедія, то це було, звісно, максимально неочікуваним, на фоні, особливо враховуючи те, що це відбулося на фоні великого успіху. І дійсно люди, які саме були в цій команді театру, вони дійсно не розуміли, що робити далі, особливо враховуючи той факт, що більшість з них були достатньо молодими. And this created a false sense of importance, of being listened to and therefore safe and protected. І ось цей перший успіх, він склав таке враження неправильне, що коли тебе розуміють, ти починаєш думати, що ти в безпеці через це. It gets a bit sort of knotty and complex to explain what happens next, but effectively there was no obvious, there was no killer to name. There was no specific person that could be named who killed Giuliano. І також особливо незрозумілим був той факт, що саме людина, яку потрібно було звинувачувати у вбивстві Джуліано, і він так і не був названий. And that created a void in the story, and the news will always instantly fill any void when it comes to a story. І таким чином це створило таку незрозумілу ситуацію. І, звісно, новини ніколи не будуть сприймати це позитивно, якщо ситуація не є максимально зрозумілою. And in this case, they projected their own bias, that it was an Islamic extremist from the refugee camp who had murdered Giuliano because they didn't like boys or girls going on stage together. І таким чином вони подавали цю історію, як цей людина, яка вбила Джуліано, це був також представник біженців, якому просто не подобалося те, що молоді люди збираються і грають разом в театрі. No one was telling the story from the local perspective, and anything we said simply just became sound bites in a larger game. Ніхто якось не докладав зусиль для того, щоб розповісти цю історію з позиції, зсередини. І таким чином історія, як вона показувалася в медіа, зовсім не була правдивою. And people use this moment of vulnerability, this void, this moment of, let's say, crisis, and exploited that to project their own political opinions and beliefs, sometimes connected what to happen, but largely connected to the bigger political situation. І таким чином люди використовували цю ситуацію, яка, знову ж таки, певним чином була незрозумілою, для того, щоб якось проекувати свої власні думки з приводу політики, з приводу того, що якісь більш широкі меседжі намагатися донести, користуючись цією ситуацією, які зазвичай не були безпосередньо пов'язані з тим, що сталося. And as with any media tension, it can be very intense and very, very quickly die down. But by this point, the damage had been caused. That they had perpetuated a narrative that someone in the camp, even potentially someone from the theatre, had, been the murderer. І з одного боку такі історії, вони швидко набирають швидко стають популярними, і при цьому швидко якісь такі обговорення швидко згасають зазвичай, але при цьому було достатньо якогось невеликого обговорення для того, щоб можна було озвучити думку про те, що вбивцею був не просто хтось із цієї спільноти, а навіть хтось безпосередньо з театру. And this once again allowed the Israeli army to justify them entering and attacking both the theatre and the camp. І таким чином це дозволило Ізраїлю і певним чином пояснювати, чому вони таким чином атакують і Дженін, і театр в тому числі. And it was kind of like a little microcosm of what had happened during the Second Intifada in 2002. І таким чином повторилася та історія, яка відбувалася, цей не конфлікт, ця ситуація, коли був дуже великий напад на цю територію у 2002 році.
So we kind of had to make a decision. Either the theatre needs to close and this needs to finish, or we need to get back into rehearsal and we need to get back into doing what we do best, which is reclaiming the narrative of the situation. І таким чином ми постали перед вибором, чи закривати театр в той момент, або продовжувати організовувати репетиції, продовжувати робити те, що, власне, заради чого ми зібралися і що ми робили краще за все в житті. And with each new attack, death threat, staff member that was taken off and then imprisoned, we just created another scene in the play. І незважаючи на всі ці події, незважаючи на те, що когось з театру було заарештовано, все-таки ми поставили ще одну п'єсу. And we created Shukaman, or in English, like What's Next, in Palestine, and then we went on to tour it in Europe. And these are some of the pictures. Ми поставили виставу, назва якої перекладалася як «Що далі?», і в тому числі показали її в європейських країнах. And the piece didn't undo a murder, and it didn't stop the damage caused by the media, which lives on until today. But it did allow us to tell that story on our own terms and reclaim that truth. І таким чином це вбивство, яке відбулося, незважаючи на те, що його було неправильно показано і абсолютно неправильно описано в медіа, воно не зупинило нас від того, щоб продовжувати розповідати нашу історію так, як саме ми її знали. And it created a clear record and, let's say, testimony of what was happening at the center of the experience for those who knew. І таким чином, завдяки цій постановці, ми розповіли історію саме так, як її знали ми, які знаходилися всередині цих подій. I suppose personally it allowed me to understand what it is to have a traumatic experience told without your say, and to have that story manipulated and used for a political agenda or sensationalized for clicks. І таким чином я зрозуміла сама для себе, як це, коли якась історія, яку ти розумієш, знаходячись всередині цієї історії, як її можна неправильно показати з боку чи з будь-яких боків і зробити її, якось і певним чином маніпулювати на цій історії. And how in the wrong hands stories can cause a lot of damage. Which influenced how I went on to tell stories, especially when I'm an outsider, and I might be the one causing the harm. Як історії, коли їх розповідають неправильно, можуть викликати ось цей негативний і максимально негативний ефект. І як ти сам, якщо ти неправильно доносиш історію, навіть знаходячись всередині цих подій, можеш теж певним чином викликати якийсь негативний ефект. Okay, 2-second break, Johnson Water. We're going to move on to a new subject, so we'll just have a moment. Okay. So the next subject I'm going to talk about these 3 subjects, and they are all connected and also not particularly connected. And the next subject I want to talk about is verbatim theatre. І наступна історія, вони певним чином всі 3 з них будуть пов'язані між собою, але в той же час можна сказати, що вони всі про різне. І ось друга історія про театр verbatim. Put simply, what I mean by verbatim theatre is word for word, building a text from what people have said, normally through interviews, but it's normally not performed by the same people. Знову ж таки, коли ми кажемо про театр verbatim, ми маємо на увазі саме те, що мають на увазі, саме таке значення додаємо до цього, яке мають ці окремі слова, що слова мають дуже велике значення, а особливо, якщо їх передає хтось за кимось, хто їх безпосередньо проговорював. And I want to talk about a piece called The Fear of Breathing, which I created in 2011, 2012, from interviews with those in the Syrian Revolution, which obviously turned into the civil war.
І цей страх того, щоб дихати, це феномен, який з'явився у 2011-2012 роках. I can sit here all day and tell you all the reasons I don't like media and news, but this piece would not have been possible without working with journalists, in particular one journalist called Ruth Sherlock, and she taught me a huge amount about interviewing people, how to protect your sources and how to take risks without putting people in danger. Зої може розповісти і надати декілька або цілий список причин, чому їй не подобається медіа і чому вона вважає, що зазвичай вони можуть впливати негативно на те, як сприймається певна історія, але при цьому її досвід спілкування з однією журналісткою Ріс Шерлок був позитивним в цьому плані. Вона багато розповіла з приводу того, як саме захищати свою інформацію, яку ти доносиш, як правильно захищати джерела інформації, якими ти користуєшся, і таке інше. The starting point is to interview people, which is remarkably complicated, often as a theatre maker, as at best it seems something strange that you want to interview people for theatre, and at worst, often in the case of the context in Syria, people thought maybe I was a spy or an infiltrator. Брати інтерв'ю, інтерв'ювати людей зазвичай буває надзвичайно складно, особливо якщо, наприклад, ти є режисером чи режисеркою, і ти побачила щось чи когось дивного і хочеш дізнатися більше про нього чи неї, його чи її мотиви, мету і так далі. Але при цьому достатньо складно буває донести саме навіщо для тебе ця інформація, як ти будеш її використовувати, щоб не подумали, що ти там певним чином шпигун чи щось на кшталт цього. So partnering with Ruth, who is a journalist, who can be verified, who works for major news outlets, was a way of people also being able to verify me. І таким чином саме робота з Рут, цією журналісткою, вона дуже позитивно вплинула саме на Зою, тому що вона журналістка, розуміла, як правильно доносити цю інформацію про те саме, ким ти є, людина, яка хоче поставити певні питання для того чи для тієї людини, яку ти збираєшся інтерв'ювати. Ruth had built a network of contacts in Syria, and without, I'm going to jump through the context quickly. It was about a year into the revolution. There had been obviously a huge amount of suppression by the Assad regime. They were bombing whole cities. They were imprisoning and torturing anyone that they thought might be connected. Shooting people at protests. It was a really, let's say, intensive backlash. Коли Зоя зайнялася контекстом Сирії, вона дуже швидко, їй довелося дуже швидко якось поглиблюватися в контекст. Вже рік відбувалися події в Сирії, і ситуація була складною, але довелося достатньо швидко намагатися зрозуміти контекст, щоб спілкуватися з людьми, які були їй потрібні. Me and Ruth are both, blonde-haired white girls, and were going to draw a lot of attention, which would potentially put anyone we met into a lot of risk. І, в принципі, будь-яке спілкування з людьми було достатньо ризиковим, тому що зрозуміло, що через події, які відбувалися в Сирії, і таким чином, не таким чином, а просто перетекли в громадянську війну. So there's this conflicting responsibility. It's not possible to speak about the story without being there, but at the same time, being there is going to potentially put people at risk. І таким чином це достатньо складна ситуація з двох боків. З одного боку, не можна спілкуватися з людьми, не розуміючи безпосередньо самостійно всього контексту, а для того, щоб зрозуміти контекст, потрібно бути всередині цих подій, що, звісно, теж є ризиковим. All creative projects, as we know, have conflicting responsibilities, and navigating these with transparency and everyone's consent are key. But in this situation, we were communicating through VPN tunnels with code names, so it was difficult to have a serious and deep conversation about risks and impact.
І також було достатньо складно спілкуватися, тому що потрібно було використовувати коди, VPN, і це, звісно, певним чином заважало якісь глибокі дискусії з приводу того, що відбувається, але при цьому була відповідальність за те, щоб не ставити, не змушувати ризикувати людей, з якими потрібно було спілкуватися. We went into Syria and we went legally through the border and then we headed to Damascus. And our contacts basically instructed us to wait there and spend the next 3 days as tourists. And then they would trace us to check that we weren't being tracked by anyone from Assad's regime. Зої безпосередньо перетнула кордон Сирії, вони заїхали до Дамаску, і контакти, люди, з якими вони вже мали контакт, їм порадили певну кількість, декілька днів провести в Дамаску як туристи, щоб певним чином за ними перестали слідкувати і більш-менш почали їм довіряти. After 3 days, we then needed to shift role into trying to fit in as locals, and did that largely by, wearing headscarves, changing the way that we were dressing, and sort of like right down into the details of like shoes and this type of thing. Вони провели там в Дамаску 3 дні, і за ці 3 дні потрібно було певним чином навчитися виглядати та поводитися як місцеві люди, в тому числі змінити стиль в одязі і почати розумітися в таких речах, як там місцеве взуття і так далі. And then we went through a process of taxis and cars and etc., and eventually met our first contact. І незважаючи на всі труднощі, які були там з транспортом і так далі, їм вдалося зустрітися з людьми, почати зустрічатися з людьми, які були їхніми контактами. Talking about all of this and going into some of the details, because I suppose what I'm just trying to emphasize is the level of trust that we are trying to build with the people that we're going to meet, and therefore by saying we will play exactly by your rules and do what you need for you to feel safe, we will do that. І Зої надає так багато деталей з їхньої подорожі, тому що потрібно розуміти, наскільки важливо і в той же час важко було певним чином завоювати довіру цих людей і дати їм розуміти, що вони, які приїхали до Сирії, згодні грати за їхніми правилами, і таким чином їм можна довіряти. We are also not the experts of that situation, neither me or Ruth, and therefore their knowledge, their experience, how they know, the way that they know what was going on was completely essential both for our safety and theirs. Ані Зої, ані Рут не були експертами в плані цієї ситуації, що відбувалося, тому вони повністю довіряли досвіду і думкам цих людей, до яких вони приїхали. And then, gradually we went into a world of protests, secret hospitals, political organizing, meeting opposition fighters, meeting activists. І таким чином, із часу вони змогли, вже якось занурилися в цю тематику політичних протестів, закодованих, секретних зустрічей і все, що було пов'язано із політичними протестами. At all times, we knew as little detail as possible, because if we were caught and interrogated, the less we knew, the less we could give away. I can't tell you what cities we were in and the names of anyone I met. І в той же час вони намагалися не з'ясовувати дуже багато практичної інформації, тому що якщо б їх заарештували і почали допрос, то чим менше інформації вони б мали, тим менше був ризик того, що вони б розповіли щось важливе, і тому і досі вона не розповідає, в яких саме містах вона була, і саме, звісно, прізвища людей, з якими вони спілкувалися. For Ruth as a journalist, this is a problem, because these facts are essential and everything needs to be verified. So it limited what she could write. But in theatre, it doesn't matter. I was there witnessing what was happening, so I knew it was definitely true. And the whole scenario only added to emphasizing
the seriousness of that situation and the risk that activists were taking in this revolution. Для Рут це було більшою, мабуть, проблемою, тому що вона журналістка, і для неї було важливо доносити історію, саме спираючись на певні джерела, і які б доводили, що все це правда. Для Зої це було менш важливо, тому що з боку театру їй просто було, для неї особисто було достатньо того, що якщо вона це бачила на власні очі, то це означає, що це була правда. І певним чином саме те, як все відбувалося, ось в атмосфері секретності і певної закодованості, це і певним чином доводило, наскільки серйозною саме була ситуація, що відбувалася. There were also multiple other elements that gave me as a theatre maker more flexibility than Ruth as a journalist. Mainstream news is normally focused on the most intense situations with only a few minutes or 500 words to describe it, and journalists are competing for the space with each other. Таким чином, знову ж таки, для Рут, як для журналістки, це представляло більшу проблему в тому, щоб донести цю інформацію, тому що для неї були більш важливим саме якісь максимально важливі на той момент події, які відбувалися, і саме те, що їх потрібно було описати якось коротко і при цьому зберігаючи весь зміст, що вони мали. Theatre is a long-form medium, and it gives you time to explore what people want, their values, their beliefs, and to portray much more nuanced experiences. З точки зору театру це було певним чином легше, тому що інтереси, зацікавлені Зої були саме не в основних подіях, що відбувалися, а саме в емоціях і переживаннях людей, які знаходилися в цій ситуації. There was incredible creative and innovative things that were going on. Helium balloons flying into the air that said "Bring Bashar down." Protesters handing flowers to soldiers who would later open fire on them. Cardboard cutouts of Assad hanging from bridges. I'm giving you a really long list. Puppet shows. Ping pong balls released from the top of hills which had freedom written on them. Speakers in busy marketplaces where someone would leave it and 10 minutes later it would begin to play revolutionary songs. І з точки зору мистецтва відбувалися якісь абсолютно інноваційні речі і такі речі, які не відбувалися до цього в світі. Як, наприклад, протести, під час яких люди, які протестували, роздавали квіти військовим, які потім нападали на них і відкривали вогонь. Як, наприклад, лялькові шоу, під час яких учасники намагалися доносити свою інформацію до глядачів. Спікери, які починали виступати на місцях, де були великі скупчення людей, і якось починали просто говорити, а потім починали співати революційних пісень, і все на кшталт цього. But the challenge was, I know I've just shown you some photos, but we couldn't take photos or film because we couldn't reveal people's faces. The great thing is that you can still put that on stage and show what was happening. І знову ж таки складність була в тому, що неможливо було робити фотографії і знімати те, що відбувалося, в тому числі і через те, що не можна було показувати обличчя людей, але в цьому і була перевага, чи є перевага театру, що це все можна було запам'ятати і потім поставити на сцені і розповісти, як саме це відбувалося. One of the biggest challenges is how to make this relatable to a UK audience. When I meet someone face to face, it's normally a very connected, often quite overwhelming experience, but that doesn't always translate on stage. І челенджем з боку, чи для театру було те, що це потрібно було правильно донести саме до британського глядача. Тому що коли ти зустрічаєшся з людиною і розповідаєш їй власний досвід, чи досвід, який ти побачив чи побачила, це може бути певним чином складно таким самим чином поставити в театрі. Therefore, you're trying to find the connection points. I met an amazing and brave woman who was leading protests
And because of this, her daughter, who was 7, had been targeted and shot and murdered. It is hard to know how to relate to that for most British audiences. Yes, people will feel sad, but it's also very easy to other someone in such an extreme situation, especially from a different culture and country. І знову ж таки проблема було, як саме це донести правильно і повною мірою до британських глядачів, тому що, наприклад, Зої багато спілкувалася з лідеркою протестів, в якої була донька, якій було 7 років, і через цю діяльність мами її було вбито. І звісно, що якщо розповідати цю історію, то більшість людей буде відчувати певний сум і буде співчувати цій людині. Але як саме донести всю цю історію правильно до, у випадку Зої, до британського глядача, це був безумовно челендж. We met this mother in her home, and she kept apologizing for the mess and not tidying up. And this is an embarrassment that most people get. Коли, наприклад, вони зустрічалися з цією жінкою в неї вдома, вона постійно просила вибачення за те, що вдома було не прибрано. І це якась річ, яку б робили всі ми, яка зрозуміла була і є зрозумілою для всіх нас. You can't start, a 6 o'clock news broadcast with someone apologizing for not cleaning their house, but you can put that in theatre. І знову ж таки, якщо ми кажемо про медіа, то ми не можемо ось таким чином донести цю історію в новинах. Ми не можемо почати новини, які починаються о 6-й вечора, з історії про те, що жінка, незважаючи на те, що вона втратила свою дитину, вона вибачається, просить вибачення за безлад в її домівці, але при цьому це саме те, що можна поставити в театрі. So you're looking for those moments that someone discusses why Manchester United is their favourite football team, or boasts that the weather in Syria is much, much better than British weather, or as one person asked me, why do all British people have such bad teeth? Because they're the gold dust that connects. І таким чином дуже важливо і було помічати саме такі речі, які є спільними для всіх нас. І у спілкуванні з цими людьми, які пережили дійсно травматичний досвід, було важливо помічати саме такі речі. Коли людина, наприклад, пояснює, чому він чи вона є фанатом якоїсь футбольної команди, коли людина каже, що, наприклад, погода в Сирії краще, ніж у Великій Британії, або, наприклад, у Зої часто запитували, чому у всіх британців такі погані зуби. Саме такі речі, з точки зору театру, потрібно помічати саме такі речі, які об'єднують всіх нас. One more just thought on verbatim theatre. I think that it's really important to emphasize how much power you have as an editor. І ще один момент з приводу театру вербатім – це те, наскільки багато функцій в тебе є, і наскільки сильним ти є як редактор всієї цієї інформації. And I think that sometimes this idea that it's word for word is incredibly misleading. І іноді ця ідея, що ось слово передається як слово, вона є певним чином такою, що може заплутати. I had hours and hours, I mean literally months of interviews, and how I edited that shaped and shifted that story. Зої провела дуже велику кількість часу, в принципі, місяці, саме беручи ці інтерв'ю і при цьому формуючи ці історії. Ideally, you want to be able to take your edits back to those who you've interviewed and worked with, which again is a very, very different practice to journalism. But the challenge in this situation was that often I didn't know the people's names where we'd met. There was a deliberate, let's say, detachment, so that, as I said originally, if we were caught, people couldn't be traced.
В ідеальній картині світу потрібно після того, як ти береш інтерв'ю і формуєш цю історію про цих людей, якось потім показувати цю історію людям і просити їхньої думки з приводу того, чи все правильно передано. Але знову ж таки, в цій ситуації це було майже неможливо, тому що з одного боку Зоя часто не знала реальних імен людей, яких вона розпитувала, в яких вона брала інтерв'ю. І з іншого боку, як ми вже казали, це був певний ризик не тільки для неї, а більшою мірою саме для них. І знову ж таки, як ми вже казали, це і той факт, що знову ж таки в ідеальній картині світу потрібно повертати цю історію до її героїв. Це знову ж таки відрізняє саме такий підхід від підходу медіа. It was also a situation that many people disappeared, many people were imprisoned, and many were killed, who'd met and worked with, and whose stories were in the piece. І знову ж таки проблема була в тому, що люди зникали, їх заарештовували, когось було вбито, і знову ж таки таким чином неможливо було з об'єктивних причин отримувати фідбек від них. Therefore, the more I understood the values, what people were fighting for, not just what they were saying, but why they wanted this story to feature in the piece, the better position I was in as an editor. І таким чином для Зої, чим більше вона розуміла саме мотиви цих людей, саме чому вони вважали таку боротьбу важливою, тим успішніше це впливало на неї як на редакторку цих історій. And I suppose the golden rule is if you're not sure, then just don't include it. І золотим правилом було те, що якщо ти не впевнена чи не впевнений в інформації, то не варто її включати. Small break, and then we'll do the last section, and I promise it will be short. Have you got your water? I will not bother. So the last subject I want to talk about is testimonial theatre. And what I mean by testimony is someone putting their words quite literally as a testimony, as a witness statement to something that's happened, and also being the one who speaks that and performs that. І третя історія про свідоцький театр, про театр свідків. І знову ж таки, теоретично це поняття має таке саме значення, як і мають окремо ці слова, щоб людина, яка пережила певний досвід, вона ніби свідчила про нього, про цей досвід, і ніби якось розповідала те, що з нею відбулося, з позиції свідка. Oh yeah, thank you. And I want to talk about The Queens of Syria, which was a piece working with 13 women who were forcibly displaced from Syria. І саме прикладом нього буде «Королеви Сирії», про театр, який складався з 13 жінок, які вимушені були покинути Сирію. I'm going to jump through the context very, very quickly, but in 2015 I had been with a photographer and we'd been traveling the routes between Serbia, Macedonia and Hungary, and meeting people who were forcibly displaced and traveling into Europe. And at that stage I was recording interviews. Потрібно трохи розповісти про контекст. У 2015 році Зоя разом із фотографом, вони подорожували, їздили в Сербію, Македонію та Угорщину і зустрічалися з людьми, які вимушені були переселитися до Європи, і ось саме дізнавалися про їхній досвід. And these are Lazar's photos, who was the photographer I was working with. At that point, there was not very little, but there was little media interest. І в той момент, в той час був невеликий інтерес медіа до цього. And then a few events happened back to back, including Alan Kurdi, who was a 4-year-old Syrian child who drowned at sea. His body was washed up on shore, and then that image sparked global attention.
Але потім відбулося декілька історій, які привернули увагу медіа до цих подій, як, наприклад, 4-річна дитина, яка затонула в морі, і його тіло було винесено на берег. І, звісно, ці фотографії стали дуже відомими. And then almost overnight, the story of people being forcibly displaced and traveling into Europe became this global sensation. And journalists were everywhere, taking photos, hustling for interviews, and often violating people in very, very vulnerable moments. І ось саме після таких декількох подій це буквально дуже швидко викликало ці люди, які були вимушені переселитися до Європи. Вони викликали дуже велику зацікавленість з боку медіа. Фотографи, журналісти були повсюду. Вони не вимагали, а дуже просили взяти інтерв'ю в людей і зазвичай якось знаходили їх і вимагали від них коментарів, вимагали від них інтерв'ю саме в той момент, коли люди, були найбільш вразливими. For me, the situation became very uncomfortable. I didn't want to be another person trying to ask for interviews, and so I left. Для Зої ця ситуація була, звісно, некомфортною. Вона не хотіла змушувати людей давати їй інтерв'ю і таким чином покинула цю територію. And then when I got back to Britain, it was really clear that in lots of ways the theatre response was the same, with this really sort of intense focus. There was also a very sort of is that the right word? Infantilizing and patronizing humanitarian response. And in no part of this were we hearing directly from people who were at the center of being forcibly displaced. І коли Зоя повернулася до Британії, вона знову ж таки з'ясувала, що реакція саме театру була не максимально правильною на цю ситуацію. Вона якось більш увага театрів була більш сконцентрована на гуманітарній катастрофі, яка відбувалася, але не було якогось погляду знову ж таки зсередини, з позиції людей, які саме переживали ці історії. For quite a few months, I went into a complete state of limbo, and which is not necessarily the right response either, and didn't really do anything. Декілька місяців Зоя не робила нічого. З якоїсь точки зору можна сказати, що це теж не було правильним рішенням, але вона якось не брала жодної участі у розповіді про ці історії. To just cut straight into the point, I was invited to direct an adaptation of Euripides' Trojan Woman, which would have 13 women who were forcibly displaced from Syria. And yeah, it felt that it was a way of being able to have space to figure out how they could tell exactly what they wanted on their own terms. Якщо дуже скоротити історію і перейти відразу до сутності, в якийсь момент Зої запросили бути режисеркою постановки, яка б розповідала про саме досвід жінок, які були вимушені переїхати з Сирії, і вона розглядала це як дійсно шанс дати цим жінкам можливість саме розповісти їхню власну історію. Most work that's based on testimony is often not with professional artists. And this piece came out of a drama therapy process that had happened 3 years previously. І постановка готувалася з участі митців, і таким чином у постановці було відображено події, які відбулися за декілька років до цього. It was clear from the first meeting with them that they knew what they wanted to say, they knew the different stories they were going to speak about, that there was all sorts of nuances, powerful things, funny things that they were very, very eager to put on stage.
І вже з першої зустрічі з ними стало зрозуміло, що вони розуміють, що саме вони хочуть розповідати, і вони розуміють, як саме це правильно розповідати. Вони розуміються на певних нюансах того, що відбувалося, вони розуміють, що максимально серйозного там відбувалося, які якісь, може, були достатньо веселі речі, про які вони теж хотіли б сказати. But it was the first time that they were going to be on stage in the capacity of professional actors. And we had to really work through what that demanded. Але це було вперше, коли вони стикнулися з тим, що вони можуть донести свою історію зі сцени, і потрібно було розуміти, як технічно це правильно організувати. We were going to tour a piece across 10 cities, night after night, you know, with a maximum of 1,000 plus people in the audience. Вони проїхали 10 міст із цією постановкою з більше ніж 1000 людей аудиторії в кожному з цих міст. And that's an incredibly demanding, even for a professional actor, let alone someone who's never been on stage and is speaking about pretty heavy things. І це складно навіть для професійних акторів, а вже не кажучи про людей, які перші рази були на сцені і ще й при цьому розповідали про достатньо складні речі. So the key for me was not to recreate, you know, a lot of these very exploitative, re-traumatizing, patronizing, infantilizing experiences and processes that had been going on both in theatre and news and all other elements. І таким чином було важливо правильно якось спілкуватися з ними і не, з одного боку, певним чином там не жаліти їх постійно через те, що їм довелося пережити, але і при цьому якось правильно налаштувати їх на усе, що відбувалося. So the priority in both the creation process and then also the touring and performances was to sort of deconstruct power dynamics, you know, make sure that boundaries are in place and give people the right to say no at any stage. І таким чином важливо було саме донести цей меседж, який хотіли донести, який мали на увазі і який саме пережили ці жінки. І при цьому якось розуміючи, що були речі, про які вони не хотіли розповідати, і якось не змушувати їх з одного боку, якось налаштувати їх, щоб вони були готові розповідати саме про цей травматичний досвід, але при цьому і не змушувати їх переживати його буквально знов. So in that rehearsal process, I was not the one in charge. We had 13 performers and it was very much a democratic structure. Everything was voted on, and my job just really was about making the decisions of what we could do super clear so that everyone could then decide what they wanted. І таким чином брали участь 13 учасниць в цьому, як ми вже казали, і будь-які рішення, які робилися з приводу того, що варто показувати, що не варто показувати, обговорювалися, вони голосували за те чи проти того, що б вони хотіли показати, і навпаки, що б вони не хотіли показувати. І таким чином репетиції відбувалися у максимально демократичній обстановці. In terms of like deciding what stories to put on stage, my role in the rehearsal became the opposite of what a director normally does, often trying to persuade someone that however powerful a story was, and however much it served the play, they might not want to repeat that again and again and again. And we had to have a lot of, you know, conversations about whether someone felt comfortable. І таким чином завдання Зої як режисерки було в тому, щоб пояснити, що навіть якщо людина, учасниця цієї постановки, навіть якщо вона розуміє, що історія є цікавою, і з точки зору того, що вона б щось розповіла глядачам, які повинні зрозуміти цю історію зсередини, але при цьому, якщо вона є достатньо травматичною для учасниці, і вона не готова розповідати її знову і знову, то не варто цього робити. І що навіть така правдивість не є в даному випадку виправданою. At the end of the day, it wasn't my right to tell someone they could or couldn't put something in the piece, even if I was maybe concerned that it was going to be very heavy. And therefore, we created within the performance and including the live performance a system that people could
decide that if they didn't want to perform that night, they could step out. Але при цьому це не було обов'язком, ну і Зої не була вправі говорити комусь, що розповідати, а що ні, навіть якщо вона розуміла, що це є занадто травматичний досвід для певної з учасниць, але при цьому вони відразу домовилися про те, що якщо під час однієї конкретної вистави комусь не зручно розповідати певну історію, то це можна змінювати буквально на ходу, що під час однієї вистави якась історія була, її розповідали, а при цьому наступного дня під час іншої вистави цю історію вже можна було не розповідати, якщо учасниця не була, ну не знаходила в собі достатньо сил розповідати її вдруге, втретє і так далі. And we had quite specifically a chorus, so that there was moments of live, moments of individual storytelling, and there was a call and response between the person speaking and that chorus, which created a sort of deep system of listening, constant care, support between the actors, and the ability to then check in with each other in live performances and then change and shift things as the show went on. І під час вистави брав участь у виставі також хор, який взаємодіяв із жінками, які розповідали саме свою історію по черзі. І таким чином це теж дозволяло краще розуміти настрій і краще розуміти ситуацію, в якій знаходиться та акторка, та жінка, яка виступає в цей момент. І якось, знову ж таки, як ми вже казали, на ходу розуміти, чи буде далі хтось з них розповідати свою історію, чи краще передати слово іншій акторці і так далі. And the piece was probably one of the only moments that a lot of the audience really got to hear directly from people in that situation. And yes, some of those stories were very heavy, but there was also moments of joy, complete absurdity, and probably my favorite moment, which was from Reem, where she would go on and challenge why everyone was sitting there and being entertained when actually they had the power to take action. Знову ж таки, зрозуміло, що більшість історій були важкими, але при цьому були історії, в яких жінки ділилися якимись моментами радісними, були історії, в яких вони закликали до дії, як, наприклад, ось одним із улюблених моментів Зої є ось цей момент, коли одна з учасниць зверталася до аудиторії і говорила про те, що краще, мабуть, було б, ніж приходити до театру, якось робити щось конкретне, звертаючись до аудиторії, які прийшли подивитися виставу. Yeah, so that's it. Thank you so much. Thank you. Yeah, you've got some time. Якщо у когось є питання, то може формулювати англійською. У когось є питання? I don't know if I talk too much and if there is still time for questions. So, Zoe, thank you for this very interesting and important lecture. And you said a lot about how to be, how to keep boundaries and how to keep some rules when you have conversations with people and how to keep their boundaries. But do you have any tools, or did you have some problems, or do you have some tools how to protect yourself when you are involved in such a deeply in sometimes complicated and touching stories? How you as an artist process this? I mean, I'm terrible at boundaries personally. So yeah, definitely don't come to me for advice. But I think that the thing to say is that I am in a very privileged position.
I've worked consistently with the Freedom Theatre, and that has been a very, very long-term relationship. And I go back, there again and again, and of course when you spend that amount of time in a place, things become personal. But in general, a lot of the work I make, I am someone who gets to not have to be consistently experiencing that. Питання в тому, що питання, власне, було про те, вміючи якось виставляти кордони того, що можна запитувати, що не можна запитувати, як Зоя справляється з тим, щоб якось захищати в прямому сенсі чи в метафоричному, якось захищати себе в усіх історіях, які їй доводиться сприймати. І Зоя вважає, що вона в будь-якій історії, коли ти запитуєш, то ти знаходишся певним чином в привілейованій позиції. І таким чином, навіть якщо ти сприймаєш певні історії як вже особисті, наприклад, пропрацювавши багато років із Freedom Theater, ти все одно їх, ти на досвіді, враховуючи весь попередній досвід, ти якось вибудовуєш комунікацію і вчишся, незважаючи на те, що ти розумієш, що це вже твоя особиста справа, більш-менш спокійно сприймати події. So that fact means that I do have that space to sometimes take, recovery. I think, I spoke a lot about stuff happening outside the UK. The UK is also got a lot of problems going on, and I'm highly involved there in different forms of theatre, but also actually more in activism, community organising, and therefore putting that into the mix. Burnout is a very real thing, and I think trying to manage that and take time away is really, really important for everyone and anyone involved in this. І певним чином їй вдається, вона може завдячувати тому, що вона може змінити обставини, в яких вона знаходиться. Мовно кажучи, якщо вона проводила певний час, навіть великий час у Freedom Theater, вона тим не менш через якийсь час повертається до Великої Британії і таким чином має якесь місце, де вона може певним чином відійти від історії, які вона сприймала там, куди вона відправлялася, саме для того, щоб дізнатися історії інших людей. І незважаючи на те, що, звісно, у Великій Британії є теж багато проблем, частково тих, з якими Зої і намагається боротися, але при цьому ось той факт, що вона змінює змінює обставини навкруги себе, це певним чином допомагає їй справлятися із стресом та певним чином вигоранням. For friends and colleagues in the Freedom Theatre in Palestine, I imagine, again, I'm not an expert on your situation, but I imagine in Ukraine it is similar. Like, it's very hard to step out, the situation, and therefore, I don't feel like I necessarily know what advice or tools there is for that. And I certainly know with the Freedom Theatre, it is super, super relentless, and there's a high rate of burnout in the theatre, and people just having to leave, and not just the theatre, but try and get out of Jenin camp. And that also, for the theatre, it means, a lot of artists are trained and then a lot of the artists end up leaving. But that's also their right. Але при цьому для людей, які вже знаходяться всередині якоїсь ситуації, може бути достатньо складно вийти з цієї ситуації і в прямому, і в переносному сенсі. І таким чином, наприклад, в Дженіні, знову ж таки, у Freedom театрі Зоя розуміє, що вигорання є у більшості людей, які там працюють, і знову ж таки це вже є далі їхнім особистим рішенням, чи виїжджати з цієї території, чи залишатися там, але немає якоїсь універсальної поради
що робити саме в таких обставинах. My big fight is often with how, let's say, for example, touring works in UK, in Europe, in USA. Often a team will arrive from a war zone and be expected to walk straight into a 12-hour tech. Give them a break. Allow space and time and well-being and rest to be really deeply embedded into those processes. For all artists, but especially artists who are coming from very, very complicated situations. But that's a fight I have to have with people in Britain. І певною порадою, може, саме для людей, які виступають в театрі, є, коли люди приїжджають, наприклад, до Європи, до Сполучених Штатів, до Великої Британії, наприклад, для того, щоб саме поставити театральну, організувати театральну постановку. І якщо вони виїжджають з якоїсь зони, де продовжуються бойові дії, то не одразу їх якось занурювати у робочі процеси, а дати якийсь певний період для того, щоб вони відпочили, в тому сенсі, що відпочили від ситуації, яка там склалася, налаштувалися на мистецтво і тільки потім починали організовувати репетиції. There's gonna be, but there probably is something from this person behalf, how they see, how they want to show. And so is there any priority between you? How you choose what do you want to show? What person want or what you want, maybe? Коли ви обираєте між тим, коли ви запитуєте людей про той досвід, який їм довелося пережити, чи є якісь пріоритети в тому, як ви потім будете доносити цю історію, більше як ви її сприйняли з їхніх розповідей, чи більше як вони самі хотіли б донести цю історію? So I suppose firstly, when you do a talk, I think it always, these how things happen always sound much more organized and strategized than they really are. По-перше, потрібно сказати, що завжди, коли ти теоретично розповідаєш про щось чи теоретично розмірковуєш, то зазвичай все здається, чи є в твоїй розповіді більш структурованим і більш якось ніби в тебе є стратегія, ніж це відбувається на практиці. Most of the time I meet someone and then I meet someone and then something happens and then, this is how it is. В житті це більше відбувається як одна зустріч, інша зустріч, третя зустріч. І це не настільки структуровано, як, мабуть, мало б бути. And at some point I become completely obsessed and go into quite a focus. І тут дуже важко якось не втратити фокус того, що відбувається, і зазвичай це викликає певні негативні емоції, з приводу того, як це відбувається у Зої. For me, if I can't, it's sort of the second part of your question to answer. If I can't get on board someone else's beliefs or values or how they want to do or say something, then I have no right to be involved. And there are times where, that happens. But the point is I have to step out that process then. It's not for me to come in and go, actually, yes, it's your situation, but you're wrong. We're going to do, we'll do it like this. So yeah, this is the absolute key, to meet people, to get to know them, to understand what they're fighting for, what their values are. And then if I feel I have a skill set that could contribute, then I can, see what they think about that. Пріоритетом завжди є саме те, як це сприймають ці люди, які розповідають про власний досвід. І якщо Зоя розуміє, що вона не зрозуміла певним чином, чи не до кінця зрозуміла те, що ці люди хотіли б донести, вона не має
вважає, що не має права, в принципі, формулювати цю історію. І вона, в принципі, в даному випадку не розуміє, що не має права сказати, що ось я зрозуміла, що ви сказали, ну, типу, я там сприйняла те, що ви сказали, але я ось не згодна, чи щось на кшталт цього. Ні. Пріоритетом є завжди те, як ці люди сприймають і хочуть донести власну історію. І її завдання тільки правильно зрозуміти і сформулювати. It doesn't mean, of course, sometimes there's like artistic difference, you know, but the core control, narrative, and of course how that is realized artistically does need to sit with the people and you're collaborating with. Yeah. Звісно, певним чином можуть додаватися якісь речі суто з того, як це буде там краще звучати, щось на кшталт цього, з приводу того, як це буде митецьки краще сформульовано, але завжди базою є саме те, як люди, з якими вона взаємодіє, сприймають цю історію. And you're kind of trying to consider that, and then, you know, if you're taking maybe a piece to the UK, also the push and pull of all the agendas and the politics and all the ways that stories are misrepresented or mistold, and you know, so you're trying to also consider that as well. І якщо брати контекст, наприклад, Великої Британії, то потрібно ще розуміти, що певним чином на історію можуть впливати, знову ж таки, ось ці порядки денні, які є, в принципі, в медіа, і не дати їм певним чином порушити те, як повинна бути розповідана, немає такого слова, розказана ця історія. And I haven't really touched on it too much today, but, you know, Giuliano's murder is an example of this, but you know, all of this is happening with a lot of censorship. The thing I always hear in Britain is we don't have censorship. We have so much censorship, you know, whether that's borders, visas, how funding is, you know, where funding is or isn't, how buildings are gate-kept. You know, I've had productions in the UK protested, you know, in the UK death threats, you know, all of this is also going on. And so you're also trying to like consider what is being said and holding, you know, both the safety of the team, but also still making sure that you don't end up self-censoring what you're going to say so that you don't, you know, to protect yourself from that kind of impact. І потрібно також враховувати те, що існує цензура, хоча у Великій Британії можуть казати, що цензура не існує. Звісно, вона існує і з різних точок зору. І важливо розуміти, що з одного боку потрібно донести історію, як ти її зрозумів, типу донести її правдиво, але з іншого боку так, щоб за допомогою через правдивість цієї історії не нашкодити героям цієї історії і, власне, тим, хто брав участь у її формулюванні. No more questions. Анекдот. Ми працювали з Зоєю, робили інтерв'ю, і Зоя якимось чином трактувала фразу про локацію культурних інституцій і мистецьких об'єктів як те, що я оцінюю роботу нашого Мінкульту як суперкруту. Але дуже добре, що вона мені надіслала назад інтерв'ю на перевірку, і ми трохи змінили ці строчки. У нас є 15 хвилин перерви, ви можете пригоститись кавою, чаєм і повертайтесь на лекцію Ніни Хижної сюди. Дякую. And thank you to Olga. Thank you. Thank you.